ножем у груди. Таким аргументом вирішив скористатися квартирант, коли посварився з господарем житла. За словами 44-річного іноземця, орендодавець постійно морально на нього тиснув та провокував конфлікти. Врешті-решт терпець урвався. Ну, може, що його квартирант потім буде, познає. Сюди з чим перебуває? Сюди з чим, що вам годно, регулярно доводив. Я вже не вирішив. Як саме викрили підозрюваного, у поліції не уточнюють, натомість нагадали про можливе покарання затриманому. Фігуранту оголосили підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєння чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі.